Василь Панькевич очолює секретаріат молодіжного націоналістичного конгресу. У минулому він був головою Тернопільського осередку організації. У ній хлопець з 2015 року. Каже, знайшов тут друзів та однодумців. Згадує, вплинули і події Революції Гідності. Тоді Василь був учнем школи у селі Соколів. Коли ми там десь товаришем, там роздумували, що ми можемо десь корисного зробити там в нашому селі, як ми можемо змінити село на краще. І десь цього якраз там пішов десь початок. Пригадує, як запропонували тоді посадити у шкільному саду алею Небесної Сотні. Далі була організація молодіжних заходів, зокрема, Чортківська офензива, патріотичні змагання для школярів, курс вільних людей, дводенний курс лекцій, який зараз проводять у різних містах України. Говоримо про там вже навіть якісь теперішні події, там якісь про якісь там фейки запущені і таку десь інформаційну пропаганду, і як там мені протидіяти. От десь на цадостів так відкривається очі. От я там цю новину сьогодні читав, а вона от виявляється фейком. Каже, такі заходи допомагають розвінчувати міфи та об'єднують українців. Сєвєродонецького, коли там мали виступати з вертепом, десь там пані запитала, звідки ми є. Там розказали, що ми з Львова, Тернополі. Відповідає, так, хлопці, не жартуйте, я серйозно питаю, скажіть, там звідки. Місце, звідки у 90-х роках починались вишкільно-патріотичні табори «Лисоня», «Відвага» – це таборова оселя «Соколиця» поблизу Бережан. Зараз тут таборують різні патріотичні організації, в тому числі й молодіжний націоналістичний конгрес. Спільно з місцевою громадою вони облаштовують тут необхідну інфраструктуру. Облаштований, що в разі якоїсь негоди було десь накриття. Якщо тут проводять взимку в табір, то тут там ставлять буржуйку, що тут і тепло було. Тобто це вже такі невеличкі умови для того, щоб тут можна було і табуруватися взимку. Учасники табору вчаться виживати у складних умовах, вивчають історію, загартовують тіло і дух. Гаслом наших таборів є, що ми будуємо табір таким, яким хочемо бачити Україну. Якраз протягом цих кількаденних таборувань, наприклад, якщо це там Лисоня, регіональний табір, там проводиться 7 днів, то протягом цих 7 днів ми намагаємося подати ті знання та навички, які допоможуть десь молодим людям десь трошки по-іншому побачити десь своє середовище. У планах побудувати тут ще їдальню з усіма зручностями для таборування узимку. Василь вірить, що з однодумцями їм це вдасться. Премію Кабміну, лауреатом якої він став, теж вважає спільним досягненням. Командою, з ким ми пліч-опліч працювали. А стосовно куди потрапити, якщо це десь заслуга там діяльності, то вона десь відповідно і має бути потрачена там на діяльність, вже десь разом визначимо, на який там напрямок пріоритетніше. Але що в цілому це точно буде там на якусь нашу громадську діяльність. Кожен десь, будучи просто громадянином, просто жити в себе там в селі, хай навіть де, чи в громаді, от може принести свою користь. Тобто кожен на своєму місці може принести свою користь, будучи фаховим в тій сфері, в якій він є.